А у Голосіївському лісі дещо щось таке облаштували ще колись давно, що зараз всі ходять, заглядають і бояться теж побачити, знаєш, може, якусь містичну силу. Адже там знайшли загадкову печеру з несвичними символами. Про це повідомляють кияни в соціальних мережах. Пишуть, атмосфера біля неї моторошна і відчувається, наче у фільмах жахів. І воля. Хтось дуже гарно постарався. Тут реально схоже на пещеру, як у Одисі в Феї, тільки не оброблено, а просто от, ну, люди лопатою старались, робили такі собі ходи. Є символи. Зараз я їх покажу. Ось тут. Тут всередині типу око або риба. Риба – це знак Ісуса. А квадрат, трикутник, я не дуже розумію. Це також знак. Тут просто квадрат. Ну, думаю, що тут ще щось буде намальоване. І ось тут є стрілка. Можливо, теж щось означає. До речі, так. Хочу показати, що тут є хрести. Але вони перевернуті. І ще також є місце, ну ось тут. Ось тут є місце, ну типу, тут, мабуть, буде чиясь лоджія або місце для поклонінь. І ось тут також не закінчена ще до кінця пещера. Ну така, серйозна. А, і ось ще місце для костомочок. Мабуть, воно щось означає. Ось така от пещерка.